Ольга Гор – радниця голови Дніпро-ОДА. У 2014 та 2015 активно займалась волонтерством. Розповідає, десь два роки тому її особисту сторінку у соцмережі Facebook зламали та почали від її імені розсилати антиукраїнську пропаганду. Тонких подводок не было. Это была топорная работа, какая-то там фраза из, ну, до десятка слов. Возможно, это было связано конкретно вот с моей деятельностью именно волонтерской. Ну и в дальнейшем я уже обнаружила, что пришло сообщение на Gmail-овскую почту о том, что в аккаунт была попытка входа. И определенное место, откуда был вход, оказалось, это город Луганск. Онлайн-друзі запідозрили недобре. Все швидко перевели в жарт. Сама ж Ольга каже, переживала, аби зламщик не отримав доступ до переписки із товаришами-волонтерами. Цю інформацію можна використати, аби нашкодити. Експерти з кібербезпеки вважають людину найслабкішою ланкою в цій системі. Людина може випадково повідомити свій пароль або завантажити вірусну програму. Аби захиститися, треба пам'ятати про декілька правил. Желательно не выполнять каких-либо подключений, контактов, съема информации, передачи информации, если вы не понимаете, что вы делаете. Куда я отправляю информацию, какую информацию я получаю, 10 раз проверить, не открывать, например, письма с неизвестных адресов, не распаковывать вложения, не устанавливать какие-то программы. Вірусні програми, що їх вантажать з інтернету, можуть нашкодити роботі особистих гаджетів. А публікації у деяких соціальних мережах негативно впливають на емоційний стан людини. Психологиня Анна Збаранська каже, цьому можна зарадити. Аби не псувати собі настрій, треба пам'ятати, що блогер – це така ж робота, як і будь-яка інша. Якщо я блогер, либо я интернет, там какая-то инстаграм-модель, у меня есть работа, и моя работа презентовать вот такую красивую картинку жизни. И это ничего не говорит о том, как я живу в реальности. Да? И вот это вот понимание, что это работа человека, и он постит это потому, что, ну, условно говоря, это его обязанность, это первое правило безопасности. Да? Если я общаюсь с друзьями в интернете, да, и смотрю на них, опять же вспоминать, что эта картинка, это круто, но в реальности это другой человек. У мережі також діють закони. Те, що заборонено у реальному житті, не можна робити і в інтернеті. Наприклад, розповсюджувати неправдиву інформацію, інформацію екстремістського характеру, порнографію і так далі. Поведення громадянина України регламентується Конституцією України, кодексами, законами, різними нормативно-правовими актами. Согласно Конституції України, ніхто не має права вмішуватися в личну життя людини. Це ж стосується і життя в сеті. Гражданский кодекс Украины запрещает сбор, хранение, использование и распространение информации о личной жизни человека без его согласия. Інтернет спростив життя у багатьох аспектах. Він зробив інформацію доступнішою, комунікацію – більш швидкою. Але іноді може і нашкодити. Тож обачним важливо бути не лише у реальному житті, а й у віртуальному. Аліна Елєфтєрова, Олександр Вернігоров, Тарас Іванов, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.